в нас буде новий аргумент, щоб як буде еклером українською? Пояснити друзям тут, в Німеччині, що ми, що українці – це найфашисти. І я сподіваюся, що у партії «Свободи» «Свобода» буде дуже низький рейтинг. Поганий результат. І так, це все. І просто... Німці не забули про Україну. Ви знаєте це, і я теж не знаю це. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!